дедом, хлібом, сином і дідом ми відбудуєм країну. Разом з чолою всім нашим роєм славимо ми Україну. В ефірі зимова рогова пасіка піновулики. Сьогодні світить сонце, але вже повернуло на мороз. Вже ввечері буде мінус 5, і на днях дійде до мінус 10, і навіть до мінус 15. Скориставшись, що сьогодні у нас фактично відлига, як ми бачимо, 2 градуси чи 3 градуси тепла, ми вирішили попробувати зробити дослідження, чи є розпліт. Зазвичай пасічник суне руку у вулик, якщо теплота є, значить це є розпліт. Але руки в кожного різні. У мене, наприклад, руки зверху обморожені, знизу теплі і відчуваю зовсім по-різному. Ви скажете, що не положиш кожен вулик термометр. Але ні, чому не положиш? Так вийшло, що я помаленьку придбав термометри кожний вулик і таким чином контролюю розпліт. Ось перед вами цей ящик, де є в кожен вулик термометр. Самий простіший термометр. Всього-навсього купував за 5 гривень по знижці. І він нормально показує температуру і зразу видно, чи є розпліт по температурі. Ці термометри є в кожен вулик. Ці термометри разом з гігрометрами, які показують вологість, є тільки до десятка вуликів. Я їх ставлю в самі ризиковані сім'ї. Ну і врешті ось такі термометри, які мають щуп. Їх в мене є пару штук. Я бачив одного пасічника, що він кожен вулик поставив такий термометр, але пробачайте, до 100 гривень він коштує. Це не по моїх капіталах. Я в кожен вулик не можу ставити. Мені вистачає за 5 гривень. А самі ризиковані сім'ї – гігрометр з термометром. Тому що показує гігрометр, якщо є вологість велика, значить там точно є розпліт. Ну що, зараз ми положимо деякі сім'ї, щоб ви бачили, як ми це робимо. Датчики розплоду. Дуже корисна річ – скляні цеглинки. Вони ще й сигналізатори. Ось я положив всі ці сигналізатори косо. Це означає, що тут треба мені знати, чи буде розпліт. Вложив в ті сім'ї, де бджоли вже зверху, але ще не активні. І де ось-ось може він появитися. Бажано не прогавити момент. Ну що, попробуємо положити хоча б в деякі сім'ї, щоб ви бачили, як це робиться. Бачите, бджоли зверху дійшли до середини, доходять до кінця. Тут може з'явитися розпліт. Положимо гігрометр в середину. Бажано не тривожити бджіл, але що зробиш? Сьогодні тепло, якось воно буде. Положили і трохи стривожили. Погано. Так, тут у нас гігрометр. Хай буде, показує. Вулик лисонь теж нібито має матка вже червити. Ми його помітили, зараз поставимо сюди психрометр, гігрометр. Бджоли зверху, вони ще не активні, але в будь-який момент все може бути. Поставимо їм на пробу. Так, вулик лисонь, тепер з показником. Подивимося далі. Вулик 10, який падав, про яке є відео. Тут теж бджоли зверху. Положимо їм психрометр разом з термометром. Бджоли зверху, ще ніби віди нема, але береженого Бог береже.
Тут є. Тут найвисокий вулик. Теж положимо. Теж бджоли тут зверху. Як ви бачите, вони вилізли наверх. Ще не дуже активні, але вже видно, матка готується. Ну що ж, покажемо. Положили. Оце так ми ложимо гігрометри з термометрами, які показують, як у нас тут становище. Так, ще один поліуретановий. Як ви бачите, тут взагалі бджоли вже всі зверху. Ще не активні, але все може бути. Береженого Бог береже. Треба ложити поближче до клуба бджіл. Тоді воно точніше показує. Це там, де загрозливе становище, ми положили датчики, самі точні розплоду. Термометр разом з гігрометром, який буде показувати вологу. Ну, показники такі. Якщо менше 70 градусів, це погано. Немає вулику вологи, бджоли не можуть розтопити мед взяти. Ідеально, що вважається 75. А вже коли доходить більше 80 і до 90, а тим більше до 100, це вже дуже погано для цього вулика. Ну що, інші вулики у нас є, що ложити. Кожен вулик у нас є такий термометр. Ну, от зараз ми вам покажемо. Ми ложимо ці речі просто зверху. Тут, ви бачите, ми дали канді. Становище і так загрозливо. Положимо ще термометр для того, щоб переконатися в чому. От вже стереже і термометри. Для цього коти й охоронці і є, щоб стерегти боргову пасіку. Бджоли чуть зверху, становище ніби непогане, але ми подивимося, що покаже термометр над клубом бджіл. Тут зимує сильна сім'я, а в сильних сім'ях зазвичай проблем не буває. Ви бачите, що бджоли трохи зверху, але нічого загрозливого. Положимо над ними термометр, який покаже нам, якщо буде розпліт, високу температуру. Не буду вас втомлювати, шановні друзі, цими речами. Можу сказати, що зараз ми розложимо термометри у всі вулики і потім будемо контролювати, чи появиться розпліт на роговій пасіці. Ну що, розставили ми по всіх вуликах. Залишився останній, на якому стояв ящик з термометрами. Трохи термометрів залишилося. Цей останній термометр ми зараз поставимо в цей вулик. Ви бачите, бджоли зверху, але не активні. Подивимося, будемо контролювати температуру цього клуба, тому що в будь-який момент вони можуть стати активними. Про результати ми розповімо вам в слідуючому відео. Якщо вам був цікавий цей матеріал, як контролювати зимівлю зимою в вуликах, не на руку, а на термометр, ставте лайки, підписуйтесь на наш канал. Далі буде ще багато цікавих відео.
Медом, хлібом, сином і дідом ми відбудуєм країну. Разом з чолою всім нашим роєм славимо ми Україну. Разом з чолою всім нашим роєм.